Не повторити долю Ломбардії. Чи привезуть спецрейси із-за кордону, окрім заробітчан, ще й пандемію коронавірусу? Тут дуже багато людей, які зовсім не мають квитків, просто приїхали з надією попасти додому. Надзвичайний стан, який розділив парламентарів на два табори. Чому Зеленський скликає олігархів та не може достукатись до своїх слуг? Наш девіз останні тижні – виспимось після коронавірусу. Ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу говорить Великий Львів. Головний розмовний майданчик Західної України. Платформа, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 26 березня, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.